Вони вже повинні були заїхати у відновлені квартири. Втім, будівельні роботи зупинили без пояснення причини. Жителі будинку на вулиці Кам'яногірська, 6, обурені, що й досі вимушені жити там, де прихистять. Ми встали жити в цьому бардакі. Ми третю зиму нам світить жити в такому состоянии. А що це таке? Зінаїда Агеєва розповідає, торік, 16 січня, окупанти атакували Запоріжжя ракетами С-300, внаслідок чого і пошкодило їхній будинок. Відновлювальні роботи почалися торік у грудні. Завершити їх планували вже цьогоріч у липні, каже Зінаїда. Втім, 2 місяці тому будівельники припинили ремонт та покинули будинок. Зв'язувалися з непосередньо з руководством. Нам говорили, з понеділька вже все почнемо, вже це. І так кожен понеділок. Недоделано, брошено, там інструменти. Денис Петровський показує свою квартиру. Каже, підрядники обіцяли відновити оселі з нуля і до косметичного ремонту. Але замість цього у кімнатах лише сміття та залишки будівельних матеріалів. Більше 50% ремонту ще треба робити. Починаючи від батареї, пола і закінчуючи, допустим, там штукатурними роботами, тому що все, що це є, треба ще доділювати. Замість стін – цегли. Замість проведеної електрики – стирчать дроти. Такою залишили будівельники квартиру Вікторії Борисенко. Комунікації взагалі немає. А я не знаю, до кого звертатись. Оце штукатурку – це вони зробили. Вони збивали повністю от до такого стану і перештукатурювали. Ну це ж бросили на такому етапі. І плитку і в ванній кімнаті, і на кухні це вони збили. Планували міняти, але на тому і зупинилися. Начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров пояснює, причина зупинення робіт – конфлікт між замовником, обласною службою відновлення, та підрядником, компанією «Міське будівництво». Замовником по цьому будинку є агенція відновлення. Виникли внутрішні складності у комунікації замовника і підрядника. Ми провели спільну нараду з цього приводу. Нам обіцяють, що роботи будуть закінчені протягом декількох місяців повністю по цьому об'єкту. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.